Ми живі, поки пам'ятаємо і поки пам'ятають про нас. На згадку про композитора, виконавця, арт-директора, художника Олександра Жолобова благодійний фонд його імені двічі на рік проводить соціальні акції. Взимку напередодні Дня Святого Миколая – конкурс дитячих малюнків. А в червні активність в основному сконцентрована на тому, чим любив займатися Олександр Львович. У нинішньому році засновник благодійного фонду, заслужений журналіст України Олександр Козир та директор фонду Тетяна Черевата вирішили об'єднати в одному конкурсі дві пристрасті – Олександра Жолобова, любов до Одеси і до цифрової фотографії. Конкурс так і називається «Улюблене місто». Наш благотворительний фонд був організований у 2017 році в пам'ять о прекрасному композиторі, музиканті, журналісті, арт-директорі Олександрі Жолобові. І ми, журналісти, об'єднілися для того, щоб підтримувати творчих людей, бо Саша був дуже творчим чоловіком. І от на протяжении 4 лет мы проводим конкурс детского рисунка, мы устраиваем летние чтения, мы делаем медицинские акции. В этом году мы решили провести конкурс фото, конкурс «Любимый город». Это в первый раз мы проводим такой конкурс, но надеемся, что это станет доброй традицией. Цьогоріч фотоконкурс «Улюблене місто» також підтримали і в Раді з питань іноземних інвестицій та економічного розвитку України. Там зазначили, що проводити подібні заходи дуже важливо, адже головна мета полягає в об'єднанні творчих людей на одному просторі. Взяти участь в конкурсі змогли усі бажаючі, незалежно від віку і при цьому абсолютно безкоштовно. Більш того, завдяки своїм здібностям фотохудожника або майстра селфі переможці виграли грошові призи. Абсолютний, на думку авторитетного журі, переможець отримав 5 тисяч гривень, а ще 10 фіналістів – по 1 тисячі гривень. Ми виступали як фінансовий партнер, тобто награждали побідителів, і ми йдемо і робимо шаги для того, чтобы в нашем городе появлялось какое-то творчество, которое будет способствовать. То есть мы это все стимулируем. Безусловно, сегодня выбрали лучших ребят из более чем 700 фотографий. Фотографии были отобраны таким образом, которые именно отображают жизнь, которая б'ється в нашому місті. Вона сьогодні представлена в цих фотографіях. Церемонія нагородження відбулася в улюбленому місці Олександра Жолобова – будинку вчених. Учасники поділилися задумами своїх фотографій та перейняли досвід від колег. Фіналісти кажуть, що залишились задоволеними призами і вже мають задуми на наступні роботи. Ну, я не ожидала, що вона виграє. Це було рік назад. Ми ходили на екскурсію на маяк. И там сфоткались. Узнали на Фейсбуке, увидели, что будет проводиться такой конкурс. Вот. А фотография совершенно не запланирована. Мы любим вот так дурачиться. То есть это такое проявление радости, чтобы на фотографии было видно, да, что мы рады. Вот. И вот такая фотография получилась. Это мой первый опыт. А вдохновил меня на фотографию первый солнечный день июня. Вот, собственно, я не помню дату, да, но точно помню, что мы обрадовались, первый солнечный день, ура, и пошли гулять. У меня есть лучший друг, бультельер Добби, мы очень часто проводим время вместе, и очень нравится гулять в парке Горького. Я очень люблю Одессу и горжусь, что я здесь родилась и выросла, и я очень люблю делать фотографии, это мое хобби. И, конечно же, я очень люблю море. И вот мы с моей дочерью Александрой часто гуляем у моря. И вот однажды решили сделать такую фотографию. Я занимаюсь фотографией уже более 3 лет. Решила попробовать свои силы и отправила 2 свои работы на конкурс. Одна работа – это «Детские эмоции зимой». На нем моя собственная дочь с племянником. И вторая работа – это парень с девушкой на рассвете. Фотография была сделана в прошлом году. Называется «Начарующий закат». Сделана на Чкаловском пляже. Сделана на закате. Очень вдохновляющая фотография, потому что вдохновляющее море и закат. Это очень романтично. И мы вдохновлялись историей алых парусов. Одесу кожен сприймає по-своєму. Двоє людей, глянувши на один і той же одеський будинок або старий двір, можуть побачити їх по-різному. Тому не бійтеся поділитись своїм баченням Одеси.